Час подбати про серце. Неокардил – природний захист серця, мозку та судин. Німеччина схвалила передачу винищувачів МІГ-29 до України. Про таке повідомляє німецьке видання «Шпігель». Мова йде про те, що уряд Німеччини сьогодні дав дозвіл Польщі на передачу винищувачів для України. Німеччина офіційно схвалила передачу цих винищувачів і, зокрема, про це повідомили уже навіть і у Міністерстві оборони країни. Берлін схвалив заявку Польщі на експорт 5 винищувачів МІГ-29 зі складів НДР. Раніше повідомлялося, що йдеться знову ж таки про 5 літаків радянського виробництва зі старих запасів НДР, які колись Берлін передавав Варшаві. Ну і ще нагадаю, що 23 березня Словаччина передала Україні 4 радянські винищувачі МІГ-29, ставши першою країною НАТО, яка надала нам бойові літаки. Польща також передала 8 і готова передати ще 6 суден. А президент країни Анджей Дуда не виключив, що в майбутньому Варшава може передати нам весь свій парк МІГ-29, але для цього буде потрібна згода союзників. Ну і, зокрема, так само вже маємо свіжі заяви від Польщі. Прем'єр країни анонсував передачу Україні нової партії МІГ-29. Матеуш Моравецький оголосив про це сьогодні, зокрема, під час дебат, організованих аналітичним центром у Вашингтоні. Зацитую, ми поставимо ще одну партію бойових літаків, сказав Моравецький сьогодні, говорячи про МІГ-29. Він зазначив, що польська військова авіація, яка налічує 48 винищувачів F-16, наразі користується підтримкою союзників, у тому числі Сполучених Штатів, які відправили чергову партію винищувачів F-22 на ротацію в рамках заміщення східного флангу НАТО. Моравецький нагадав, що поставки замовлених Польщею багатоцільових винищувачів F-35 очікуються в найближчі роки. Ну і також, за словами польського прем'єра, тамтешні військові більше не потребують МІГ-29. Глава польського уряду не уточнив кількість літаків, які увійдуть у нову партію, та й терміни їхньої передачі. Ну і, власне, заява Моравецького пролунала той час, як я вже говорила, коли у Берліні схвалили передачу винищувачів МІГ-29 із запасів Східної Німеччини. Передачу цих 5 суден для України. Ось маємо, власне, такі новини щодо просування і посилення нашого авіапарку. Ну і далі, в продовження цієї теми, будемо вже говорити про процес, так би мовити, прийняття рішення щодо передачі нам уже сучасних західних винищувачів типу F-16. В Україну сьогодні прибув глава штабу Збройних сил Франції. Тьєрі Бюркар провів переговори із головнокомандувачем наших Збройних сил. Залужний і генерал французької армії, зокрема, обговорили потребу України у винищувачах F-16. Скажу, що це був перший візит французького генерала на територію України. І от наш головнокомандувач Валерій Залужний фактично вже підбив підсумки зустрічі з начальником об'єднаного штабу Збройних сил Франції. Він наголосив, що це, ну як я й сказала, власне, був перший візит генерала до України, і це є чітким сигналом підтримки нашої держави у війні проти агресора. Також Залужний у своєму телеграмі офіційному зазначив, що сторони під час зустрічі обговорили військову підтримку України, як сказав Залужний. Діалог був доволі змістовним і стосувався винищувачів F-16. Послухаємо. З генералом Бюркаром провели змістовні перемовини. Ознайомив із ситуацією на фронті. Детально зупинився на потребі України в артилерійських снарядах, засобах протиповітряної оборони та винищувачах F-16. Вдячний генералу Бюркару та народу Франції за допомогу. Ну і далі поговоримо якраз про потребу нашу в боєприпасах. Тут теж маємо позитивні зрушення і фактично, можна сказати, в цьому контексті прийнято історичні рішення. Зокрема, Євросоюз сьогодні затвердив виділення 1 мільярда євро на боєприпаси для України. Рада ЄС затвердила виділення цієї суми для того, аби компенсувати державам-членам ЄС витрати на боєприпаси, які вони передають для України.
Таке рішення схвалили сьогодні у рамках Європейського фонду миру для підтримки Збройних сил України. Цей крок дозволить ЄС відшкодувати, як я вже сказала, державам-членам, витрати на боєприпаси, передані Україні з наявних запасів або внаслідок зміни пріоритетів в існуючих замовленнях у період із 9 лютого до 31 травня 2023-го. Сьогоднішнє рішення втілює першу частину угоди Ради ЄС від 20 березня цього року про тривекторний підхід, спрямований на прискорення постачання і спільних закупівель артилерійських боєприпасів для України. Давайте далі послухаємо, як прокоментував це рішення Жозеп Борель, верховний представник ЄС із закордонних справ та політики безпеки. Сьогоднішнім рішенням ми вводимо в дію першу частину історичної угоди, досягнутої лідерами ЄС, щодо підтримки негайної поставки артилерійських боєприпасів для українських збройних сил на суму 1 мільярд євро. Немає кращої демонстрації єдності та рішучості ЄС продовжувати підтримувати законне право України на самооборону від жорстокого російського агресора. Ну, я зазначу, що разом із попередніми вже 7 траншами підтримки, ухвалений сьогодні пакет фактично допомоги доводить загальний внесок Європейського Союзу на підтримку України до 4 мільярдів 600 мільйонів євро.